прости, Господи! Так, друзі, ви знаходитесь зараз у старовинному у 1738 році. Я звертаю увагу на те, що саме тут було старе. Саме тут було ще старіше. Пані панове, вас вітає Житомир. Сідайте зручніш, чекайте видовищ. Ми проведемо вас стежками історії, покажемо вам міста красу. Сідайте зручніш, в нас багато часу. Це місто чудес, це місто мрій, це місто фантазій, місто подій, місто ідей і яскравих речей. Місто цікавих, надзвичайних людей. Нестримний рух емоцій і радість в очах. Натхнення, сила, воля і рішучі серця. Ми віримо в майбутнє і напишем його. Це наше місто, дім наш, і ми створим його. Це Житомир, це місто твоє. Подивись лише, що в ньому є. Вулиці рідні, а краєвири. Місто цікавих людей. Ти лише озирнись, подивися навкруги. Це наш Житомир, наш рідний дім. Вау, місто цікавих людей. Тут в сутінках майже зупиняється час. Наш ліс, наші води зачаровують вас. Прекрасний у день, загадковий ночі. Єднає серця, задає рим житті. Тут кожного дня стаються дива. Завітавши лише раз, забажаючи два. Це Житомир, це місто твоє. Подивись лише, що в ньому є. Вулиці рідні, а краєвиди. Вау, місто цікавих людей. Ти лише озирнись, подивися навкруги. Це наш Житомир, наш рідний дім. Вау, місто цікавих людей. Куди б не відправлялись ми, які би не були місця. Душі завжди лиш рідний дім. Вогонь палає у серця. Відвертий, щирий та простий. Сюди ти знову повернись. І подарує він тобі. Ти це бачив? Ага.